Ви подивіться, що, що відбувається? Нас відволікають от справою Порошенка. Нас відволікають від багатьох питань. У нас підписано тепер зовнішня політика. Як нас будуть сприймати? У нас прекрасні документи, стратегія зовнішньополітичної діяльності. Зараз послів зібрали в Закарпатті на снігу. Там все прекрасно. Але одночасно підписав Володимир Зеленський під час візиту в Вашингтон зобов'язання з Джозефом Байденом. Він сказав, я. Закінчу судову реформу, яка, до речі, Порошенка починалась. Бо такі речі не робляться одним президентом. Порошенка почав, Зеленський завершує. І вони хотіли зробити уже остаточну реформу, яка б дозволила і прокуратури реформу створити не тільки Верховний антикорупційний, там Вищий антикорупційний суд, але і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, якби призначили керівника, а його вже 10 разів там всі знають вже рейтинги голосування були. То вже би депутати, ті, що там під конверти брали і так далі, вони вже сиділи в січні. А натомість нам показують справу, яка нічим не закінчиться. Нічим ця справа не закінчиться. Уявіть собі, Януковича там звинувачили в державній зраді, і скільки років це тривало, і там же Янукович є лист, де він запрошує війська від Путіна. Зайняти територію України, ну це явно там, і то це відбувалося скільки років. Тобто, а тут я, я не буду юридичні аспекти. Я бачив це вже. Я бачив це все з Юлією Тимошенко. коли я так само на ефірах, так само не будучи в той час при владі, так само як зараз, говорив, це нікуди не призведе ні до чого. А тим більше в умовах, коли у вас зовнішній ворог стоїть. Ну що ну знайдіть якийсь інший час. У вас було два з половиною роки доказати всім, що там є якісь кримінальні справи. Панечали. Ну, ну слухайте уточнення до вас, до да, вашої тези, що ви кажете, що це 100% політика, політика. І саме так це сприймає... А чому зараз? До речі, вибачте, я доповню до річ. Окей. Чому зараз У мене є. Уже переконання. Ну, я не можу доказати це, але маючи досвід роботи і спілкування з російською стороною на багатьох переговорах, я вважаю, що це вимога Путіна. Навіщо? Це вимога Путіна для того, щоб він погодився з Зеленським говорити. Тобто, для Путіна Порошенка ворог номер один. Він таким не був у 2014 році. Петро Олексійович намагався разом з адміністрацією знайти. Якісь шляхи переговорів, в тому числі з Путіним, ні до чого не призвело. Ні до чого не призвело, тому що я вам нагадаю, навіть в Мінську, коли під тиском зброї, під тиском російських танків змушені були там якісь укладати домовленості, щоб зупинити цю війну. Після цього Володимир Путін три рази пробував пришвидшити завершення цього перемир'я в Мінську. Для чого йому це було потрібно? Для того, щоб оточити українських воїнів. І вони витримали в результаті навіть після домовленості три доби і почали розстрілювати. Тому я впевнений, що тепер, коли звільнив Порошенко дві третини, не Порошенка, ми тоді разом, народ український, воїни, наша армія, звільнили дві третини території, після цього він ворог номер один Путіна. І зараз умова зустрічі Зеленського з Путіним. Якраз Порошенка, от якщо не за гратами, то от під таким тиском для того, щоб його якби політично знищувати. Ну тут знаєте, свого часу було і «жму руку, обнімаю, і інші е, моменти я але, вам кажу, але... було. було. Знаєте чому було? Я не знаю. У мене нема підтвердження. Я до речі, я був учасником цих розмов. Я от «жму руку, обнімаю. Ну не знаю, не пам'ятаю такого. але а все інше було пам'ятаю, що були розмови з Путіним. Пам'ятаю, були розмови з Путіним у 2014 році, де були питання, чому ви це робите, навіщо ви це робите? Тобто, потім на зустрічах були. Е, ну, я буду казати, тому що президент Олан це вже написав в мемуарах. Коли Путін сказав і не витримав, в нього е, нерви тут теж не витримали, він завжди себе контролює. Він сказав: ви оточені, ми вас знищимо. Це слова Путіна. На що можна по-різному ставитись до політика Порошенка? Але я вам скажу цитату Порошенка: ми захистимо країну, ми будемо боронятися, не лякайте нас. Здатні ми сьогодні сказати Путіну в очі ці слова, пане Валерію, що щодо... ні, а великі ми мусимо бути здатні.